Доброго дня всім! Сьогодні в нас моделювання та дослідження маршрутизатора за допомогою SAPER-систем. Підготував студент групи КН-308 Головко Ігор Васильович. Тема – провести імітаційне моделювання процесу нагрівання маршрутизатора за допомогою програми SolidWorks та його програмного модуля Simulation, а також аналітичний розрахунок дальності розповсюдження сигналу Wi-Fi. Мета – забезпечити імітаційне моделювання теплового аналізу роутеру за допомогою API SolidWorks та визначити дальність розповсюдження сигналу Wi-Fi за допомогою розробленого додатку в системі Visual Studio C#. Проблематика. Головна проблематика, з якою стикаються конструктори роутерів, полягає в тому, що він надто сильно перегрівається. Тому мною було проведено тепловий аналіз та визначення температури роутера відповідно до заданої потужності. В той час власники роутерів скаржаться на дальність розповсюдження сигналу Wi-Fi у їхньому будинку, оскільки існує багато різних перешкод, через які сигнал може згасати. Тому мною було розроблено програму за допомогою C#, яка дає змогу обчислити дальність розповсюдження сигналу відповідно до заданої частоти сигналу, потужності роутера та можливість ведення перешкоди та відстані до неї. 3D-моделювання роутера за допомогою SolidWorks. Для проектування роутера потрібно реалізувати побудову таких деталей – кришка, корпус, плата та антена. Кожну з них проєктуємо окремо у відповідних середовищах SolidWorks, а саме для побудови деталей та складальних вузлів. Ось можна побачити 3D-моделювання кришки, 3D-моделювання корпуса, 3D-моделювання плати та 3D-моделювання антени середовищі Assembly SolidWorks. Розроблення інформаційного забезпечення для 3D-проєктування маршрутизатора. Я розробив програму для складання деталей роутера для автоматизації цього процесу. Проведення теплового аналізу. Після успішного складання елементу проводжу тепловий аналіз для внутрішньої плати мого маршрутизатора. Цей процес дозволяє мені детально вивчити розподіл тепла та визначити ефективні системи охолодження. За допомогою аналітичних інструментів програми я можу виявити можливі точки перегріву та розробляти оптимальні рішення для покращення вентиляції та теплорозподілу на платі. Цей підхід дозволяє забезпечити надійну та ефективну роботу моєї системи безперебійного зв'язку, знижуючи ризик перегріву та підвищуючи загальну продуктивність. Процес теплового аналізу. Реалізувавши програму за допомогою мови програмування C# з використанням SolidWorks API та SolidWorks Simulation, я, задаючи потужність плати, можу знайти, як сильно вона нагрівається і в яких місцях. Зліва можна побачити реалізацію на Windows Forms. Реалізація теплового аналізу. Отже, максимальна температура 54-335 градусів Цельсія. 335 тисячних градусів Цельсія. Можна помітити, що вона досягається на елементах, які найбільш завантажені та знаходяться доволі близько один до одного. Результати теплового аналізу. Розгляд плати роутера включає важливі аспекти. Перш за все, потужність є критичним фактором, оскільки вона визначає, наскільки роутер може перегріватися. Напруга на платі також важлива для правильного визначення температури, забезпечуючи оптимальні умови роботи, крім того. Важливо враховувати інші фактори, такі як температурний режим роботи, щоб забезпечити стабільну та безперебійну роботу системи. Детальний аналіз цих параметрів дозволяє створити ефективну плату, що відповідає потребам роутера та забезпечує коректну роботу, невелике енергоспоживання, швидку дію роутера та запобігання перегрівання пристрою. Розрахунок дальності поширення Wi-Fi сигналу без перешкод. Мною було реалізовано додаток з використанням C# для розрахунку дальності поширення Wi-Fi сигналу. Він обчислюється на основі таких параметрів – потужність, яка задається у ватах, та частоти, яка задається в гігагерцах. Результат розрахунку за такими параметрами – 2,4 ГГц і 25 Вт без перешкод. А на даному слайді можна побачити результат розрахунку дальності сигналу з перешкодою папір. Ця перешкода є доволі слабкою. Ось можна побачити результат розрахунку дальності сигналу з перешкодою бетон. І ось можна побачити результат розрахунку дальності сигналу з перешкодою деревина. Висновки. В результаті моїх розрахунків можна зазначити, що при використанні сигналу Wi-Fi з потужністю 25 Вт і частотою 2,4 ГГц, дальність його поширення без перешкод становить 12 метрів. Однак виявлено, що наявність перешкод впливає на ефективність сигналу. Конкретно, при наявності перешкоди у вигляді паперу на відстані 5 метрів дальність скорочується до 11,65 метрів. Перешкода у вигляді бетону на тій самій відстані зменшує дальність до 7,1 метра, а перешкода від деревини робить її рівно 9,69 метра.
За таких умов можна визначити, що бетон є найбільшою перешкодою для поширення сигналу, найсуттєвіше скорочуючи його дальність. Отже, хочу показати програмну реалізацію. У мене є плата, і зараз я буду проводити тепловий аналіз. Отже, я починаю симуляцію. Можна побачити, що симуляцію завершено. Найбільше нагріваються елементи в даних зонах, де вони розташовані найщільніше. Там, де практично немає нагрівальних елементів, плата не так сильно нагрівається. Отже, тепер хочу провести розрахунки для дальності поширення сигналу Wi-Fi. Ввожу частоту, наприклад, 5 ГГц. Ввожу потужність, наприклад, 30 Вт. І без перешкоди результат буде 30 метрів. Якщо поставити перешкоду у вигляді бетону на відстань 10 метрів, то дальність розповсюдження сигналу буде вже 16 метрів. Якщо деревину, то буде 23,4 метра. Якщо папір, то 29 метрів. Можна побачити, що папір впливає найслабше на дальність поширення сигналу Wi-Fi. І на кінець, на основі цих всіх розрахунків, хочу побудувати роутер. Починаю побудову. Ось можна побачити, як відбувається побудова. Додало корпус, додало антенну. Та додає плату. Ось результат побудови роутера. Як можна бачити, роутер склався успішно та з розрахунками, враховуючи всі розрахунки. Отже, на цьому моя презентація завершується. Дякую всім за увагу. Всім щасливо.